5 тисяч людей взяли участь у щорічному забігу щасливої людини. Акція відбувається в Японії у святилищі Нішіномія. Учасники пробігу отримують вдачу у бізнесі та інших справах на весь прийдешній рік. Ті, хто фінішує в першій трійці, визнаються щасливчиками року. Пробіг розпочався о 6 ранку, стартували учасники під бій барабанів. Дистанція 230 метрів. Цього разу переміг 18-річний студент. Скоро у мене сесія в університеті, але я не хочу забирати собі всю вдачу. Хочу поділитися нею з усіма, щоб усі усміхалися.